Час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо, чи зачинять Луцький дитсадок, де працівниця захворіла на коронавірус. Дізнаємося, чому не працюють два десятки ліфтів в обласному центрі, та покажемо, як готується до основної сесії ЗНО Луцькій школи. У студії для вас працює Надія Панасюк. Добрий вечір. У Луцькому дитсадку номер 36 Луцька виявили коронавірус у музичного педагога. Як розповіла Суспільному начальниця міського управління освіти Зіновія Лещенко, проявів хвороби ні серед персоналу, ні у вихованців садочку немає. Докладніше про це Павло Мельничук. Луцький дитсадок номер 36 відчинений. Сьогодні тут 25 вихованців. Діти у 4 вікових групах, їм щодня міряють температуру і стежать за станом здоров'я, каже вихователька-методистка Світлана Скопюк. Уроки музики, з її слів, проводили на вулиці. Я обходжу всі групи і якщо, припустимо, виявлено, що вчора дитинка була, а сьогодні її немає, то кожен вихователь своєї групи, він дзвонить до батьків. І ми питаємо, ну, чому немає дитини. На даний час і так щодня батьки повідомляють, що діти здорові. За даними керівниці міського управління освіти Зіновії Лещенко, хвора на коронавірус, працівниця була у відпустці з 12 червня. Нині вона на самоізоляції вдома. Були підозри ще в 2 людей, але тести показали негативні. І я послуговуюся думкою лікарів, що ми забули, що в цей час є інші хвороби, вони ж нікуди не ділися. Нагадаємо, від 22 червня дитячі садки на території Волині мали припинити роботу. Таке рішення прийняли члени комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Директорка обласного лабораторного центру Наталія Янко говорить, що зараз є небезпека подальшого поширення коронавірусу. Хочу застерегти, що невиконання рішень і рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, їх ігнорування може привести до подальшого поширення інфекції на COVID-19. А також, на жаль, подальшого запровадження карантинних заходів і відсутності підстав для пом'якшення адаптивного карантину. Зі слів начальниці міського управління освіти, керівництво міста прийняло рішення не закривати дитячі садки. Ми спілкувалися із лабораторним центром, із працівниками, і нам сказали, щоб заклади функціонували, тобто дали дозвіл на функціонування закладів. Будемо, єдине, що можу запевнити, старатися і мотивувати працівників на те, щоб створити безпечні умови і унеможливити зараження інших на цю хворобу. Луцьк – єдине місто в області, де не зачинили дитсадки через посилення карантину. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. І продовжуємо випуск. На підприємстві «Луцьк Фудс» зареєстрували 6 хворих на коронавірус, розповіла під час брифінгу головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Каже, на підприємстві не забезпечили належних карантинних заходів безпеки для робітників. Виникнення спалаху сприяло недотримання карантинних заходів на підприємстві. Встановлено, що перші випадки захворілі відвідували робочі місця із захворюваннями гострих респіраторних інфекцій. Встановлено, що під час доїзду не дотримується масковий режим, на прохідній температурний скринінг не проводився, на роботу в цеху працюють без засобів індивідуального захисту, переодягаються і харчуються в одному приміщенні без засобів індивідуального захисту. За коментарем Суспільне звернулося за телефоном у приймальню підприємства. Звідти зв'язали з юридичним відділом. Жінка, яка не представилася, заяву головної санітарної лікарки області прокоментувала так. Хворих на підприємстві станом на сьогоднішній день немає. Я не чула офіційної позиції головного лікаря. На сьогоднішній день коментувати і зараз на цей момент не будемо. За останню добу на Волині зареєстрували 61 випадок коронавірусної інфекції, розповіла Наталія Янко. Каже, троє волинян померли у Шацькому, Торійському та Ратнівському районах. Станом на 24 червня в області зареєстровано 1955 випадків COVID-19, одужало 609 осіб, 57 волинян померли. Наслідки негоди на Волині ліквідовують більше 30 рятувальників, задіяли 11 пожежних авто і мотопомпи. Про це розповів речник управління ДСНС в області Володимир Нестеров. Каже, через рясні дощі 23 та 24 червня найбільше води відкачали у Камінь-Каширському районі.
Це відео зняв житель села Видричі Камінькаширського району Тарас Царик. Чоловік розповів, наслідки учорашньої негоди ліквідовують досі. Підвальне приміщення, воно повністю залите водою, понад метр води. Не дуже сильно позатоплювало врожай на поля. Зернові культури погнуло, поламало. Телефоном заступника Мінькаширської РДА Олександр Михалік розповів, протягом минулої ночі у районі випало на 118% опадів більше від норми. Підтопило будинки тут в Кам'янка-Ширську. Інформацію ми збираємо по сільських радах. На даний час всі служби задіяні щодо ліквідації наслідків. Речник волинських рятувальників Володимир Нестеров каже, відкачують воду з городів, подвір'їв та підвалів будинків у Кам'янка-Ширському, Любомилі, Старій Вежівці та Шацьку. Надія Панасюк, новини на Суспільному, Волинь. І до інших тем. У Луцьку зупинили 21 ліфт у житлових будинках, аби капітально відремонтувати. Про це розповів керівник відділу профільного департаменту ЖКГ міськради Віктор Фіщук. З його слів, ремонт ліфтів проводитиметься на умовах співфінансування. 30% грошей збирають мешканці будинку, 70% – з міського бюджету. Подробиці у сюжеті Петра Яровчика. У Луцькій дев'ятиповерхівці на вулиці Даншина, 52А, ліфт не працює 3 місяці, розповідає мешканка Юлія Біла. Гроші жильці зібрали, ремонту підйомника дочекатися не можуть. Зі 17 березня нас відключили на капітальний ремонт ліфта, і по сьогоднішній день ніяких здвигів немає. У нас так само в будинку на 9-му поверсі живе пенсіонер, яка не виходить ціле літо. Ми гроші зібрали жильців будинку з квартири по 2700, 65 тисяч у нас є, місяць. Ми вже з грішми, я їздила в департамент і немає ніяких звеїв. У багатоповерхівці на бульварі Дружби народів 10 проживає до 100 людей. Діставатися до квартир важко більшості мешканців, розповідає Вікторія Воробйова. Так, 15-го числа на Пасху включив. Я вже не працюю з того часу. Є старші, є сім'я, де хлопчик взагалі не на інвалідному візку. Мені нормально, але не вірно людям все погано. Бо наш старенький живуть, невірно важко підніматися. Лучани скаржаться на несправність ліфтів у центр надання адміністративних послуг щотижня, каже його керівниця Лариса Карп'як. Станом на сьогодні продовжує на ремонт 9 із 21 зупиненого підйомника, виготовили проєктно-кошторисні документи. Буде оголошено тендер. Хто виграє тендер, приступить до роботи. На 2 ліфти вже проводяться роботи по ремонту ліфтів, відповідно до виготовленої проєктно-кошторисної документації і проведеного тендеру. На 5 ліфтів йде замовлення, ще виготовлення документації. Ну і ще зараз проводиться робота з членами громади, які проживають в тому чи іншому будинку, для того, щоб вони зібрали необхідних 30% від загальної суми для того, щоб запустити ліфти. Коли відбудеться тендер, невідомо. Ремонтуватиме підйомники його переможець, каже комунальник Віктор Фіщук. Термін проведення капітального ремонту ліфта приходить, ну, залежить від терміну його експлуатації. Так як раніше будинки здавалися і в районі ГПЗ, і в 33-му, і 40-му, це залежить від того, в якому році був зданий в експлуатацію той чи інший ліфт. Пройшов термін їх експлуатації без капітального ремонту, тобто 25 років і більше. Тобто перший капітальний ремонт, щоб ви розуміли, проводиться після 25 років експлуатації ліфта. Далі експерт дає своє заключення про кількість тих років, які ліфт може експлуатуватися без проведення наступного капітального ремонту. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. На Волині 11 700 абітурієнтів готуються складати основну сесію ЗНО. Про це розповіла завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Алла Корнейко. Каже, в школах, де відбудеться основна сесія, тривають основні приготування. У зв'язку з карантином до місць проведення тестування цього року особливі вимоги, розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Як дотримуються у Луцьку, дивіться далі. Це 23-я загальноосвітня школа Луцька. Завтра тут відбудеться перше тестування для цьогорічних випускників шкіл з математики. При вході спеціальна розмітка для дотримання дистанції та інформаційні плакати. Першою зустрічатиме учасників тестування медична сестра школи Віра Рожко. Усім абітурієнтам, каже медичка, вимірюватиме температуру. Безконтактний термометр. Прошу. Все є. Ми вже пробували ним працювати, все. Він працює так, як повинен працювати, все норм. Завтра ви будете ним користуватися так, безпосередньо? Так, я буду і буде в мене помічник. Ще медсестра 16-ї школи.
Так що? Для вашого захисту, що у вас є? Ось халати, екрани, все і все, як має бути. У холі школи після вимірювання температури учасників тестування реєструватимуть і перевірятимуть наявність необхідних документів. Директор навчального закладу Віктор Мартинюк каже, при вході організували 6 місць для дезінфекції рук. Абітурієнт себе в списку знаходить, дезінфікує руки і відповідно рухається до аудиторії, в якій буде працювати. У нас 18 аудиторій щорічно задіюється для проведення ЗНО, в цьому році аналогічно. Розсадка абітурієнтів проводиться за визначеними відстанями один від одного, в межах 1,20 метра, не менше. От, є місця для особистих речей дітей, приміщення продезінфіковані, провітрюються. Відповідно, я сподіваюся, що дітям буде комфортно працювати. От, хоча, звичайно, розуміємо ми, що працювати в масках дещо незручно, ну, але всі розуміють, що то є вимушений захід і його треба дотримуватися. Одна з тих, хто завтра складатиме перше тестування з математики – 11-класниця Дарина Козуб. Розповідає, до ЗНО почала готуватися з 9 класу. Каже, додаткові протиепідемічні заходи в пунктах здачі їй не заважатимуть. Якщо ти не знаєш, то, можливо, людина буде шукати такі виправдання, як мені маска заважала думати, чи, до прикладу, антисептик не так пахнув і я не міг зібратися. Тобто я вважаю, що все ж таки це не буде заважати думати та проходити завдання. Відповідно до протиепідемічних вимог, усі аудиторії попередньо продезінфікували спеціальними розчинами. Технічна працівниця школи Тамара Григорівна протирає підвіконня, парти і стільці. Ми їмо з дезінфікуючими засобами підлогу, в першу чергу, потім протираємо парти, протираємо стільці, протираємо підвіконня, протираємо двері, ручки дверей протираємо. Цьогорічної сесії ЗНО у цій школі відбуватиметься тестування з 5 предметів, розповів директор закладу Віктор Мартинюк. Говорить, у пункт тестування надійшли необхідні засоби захисту. Дезінфектори. От це є захисні шоломи, халати для медичних працівників, це є маски для кожного учасника зовнішнього незалежного оцінювання, які будуть роздаватися при вході. Це є паперові рушнички одноразові. Сесія ЗНО-2020 у Луцьку буде проходити на базі 13 міських шкіл, розповіла начальниця профільного управління Зіновія Лещенко. Для закупівлі необхідних засобів захисту з міського бюджету виділили 1,3 мільйона гривень. Пункти тестування перевіряють робочі групи у складі представників Держпродспоживслужби, департаментів освіти та охорони здоров'я. Під час складання тесту усі повинні бути у масках, розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк. Колектив і студенти Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки підтримали рішення повернути вишу стару назву – Волинський національний університет. Проголосували сьогодні під час конференції, яка відбулась в університеті. Зібрались усі охочі висловити свою позицію, розповів Суспільному прес-секретар Андрій Мошкун. Як це було, дивіться у відео. Конференцію з приводу перейменування вишу планували провести на стадіоні. Через дощ зібралися у приміщенні, розповів проректор Анатолій Федонюк. Каже, все згідно карантинних вимог. Тут теж ми дотримувались дистанції, значить, приміщення дозволяє. Ми розсадили в шахматному порядку людей, крім того, доставили, ви бачите, лавочки на коридорик, безконтактний термометр, яким абсолютно всім міряють, значить, температуру. Студенти-викладачі, з якими поспілкувалася знімальна група, розповіли, за яку назву голосуватимуть. Я нічого не маю проти східноєвропейської назви, да, східноєвропейської, але коли ми приїжджали, наприклад, на конференції, і дуже було образливо, коли завжди нас питали, а звідки ви приїхали? Добре, коли ми будемо Волинським національним університетом імені Лесі Українки і будемо якраз цією назвою вказувати на нашу регіональну належність. Бо все-таки бренд Волині, він має бути. В свій час був створений Волинський університет і мало бути так і далі.
правильно все-таки повернутися до назви Волинського. Ця назва ідентифікує наш вуз, вона ніби дає такий опис одразу, де знаходиться цей вуз, адже це наш регіон Волинь. Як розповів голова лічильної комісії Василь Закрева, із 248 присутніх у залі «за» проголосували 247. Одна людина утрималася. При позитивному голосуванні сьогодні на конференції трудового колективу університету документи подаються на Волинську обласну державну адміністрацію, яка в свою чергу після погоджень звертається до Міністерства освіти і науки, відповідно на Кабінет міністрів України, і вже в свою чергу Кабінет міністрів через Офіс президента буде в подальшому вирішувати це питання перейменування. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Нагадаємо свою історію. Навчальний заклад розпочав у 1940-му як Луцький державний учительський інститут. У 1951 році був перейменований на Луцький державний педагогічний інститут. У 1993 році заклад перейменували у Волинський державний університет імені Лесі Українки. 4 липня 2012 року Волинський національний університет імені Лесі Українки на пропозицію Міністерства освіти і науки, молоді та спорту і Волинської облдержадміністрації перейменували у Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. І у мене на цю годину все. Більше новин на нашому сайті «Суспільне медіа» у підрубриці «Регіони». Будьте здорові і гарного вечора!